Старі фотографії Красного Луча – давнє захоплення Валерія Вікторовича. У цьому дусі витримана і виставка до 65-ї річниці перемоги. Це не просто солдати або архівні фотографії просто Великої Отечественної війни, а це фотографії, на яких зображені наші краснолучані. 21 світлина – це 21 мить історії війни і мирного сьогодення. Деякі з фотографій – копії тих, що зберігаються у музеї на річці Міус. Вони відтворюють бої у селищі Княгинівка та на Міусі. Будівлі та місця зруйновані війною. Кілька світлин експозиції з особистого архіву учасників Великої Вітчизняної та їхніх нащадків. Морозов Олександр Іванович, по-моєму, ці фотографії, тут три фотографії, їх принес його внук. Фотографія, которую решил побольше форматом сделать, она очень трогает. Ребята, в этот день, видимо, это был май 45-го года, победа уже свершилась. И они получили награды боевые за победу над Германией. И ребята отмечают это дело. Трогательно, жизнерадостно, это молодые ребята. Эти две работы предоставлены Казьминой Марией Михайловной. Это ее отец. У нее очень, кстати, богатый семейный архив об ее отце. Там, это уникально. Вот эти грамоты благодарности отсканированы, но они потрепаны, у них дух времени, того времени чувствуется. Даже беря їх в руки. Є тут і фотографія з сімейного архіву Валерія Дронова. Його дід Іван Нікіфорович Іванов загинув у 43-му, а пам'ять про нього жива. Не стыдно не знати начала, допустим, Бородинської битви, либо падіння Рима, возрождення Рима. Ну, отчество свого діда або бабушки – це стыдно не знати. Валерій Вікторович вдячний всім, хто допоміг створити цю експозицію, і закликає продовжити почату справу. Предлагаю сотрудничество в плані того, що якщо у вас имеются такі фотографії, которые интересны для публіки, для краснолучан, приносите в студію. Фотомайстер сподівається, що така виставка зацікавить людей і стане частиною заходів до річниці перемоги. Валентина Вовканич та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».